вранішній гомін, і квіти з вітаннями, барві святкові, і зелень рясна. В зошиті, списаному до останнього, крапку певно ставить весна. Все в суєті закружляло чудовому, та наближається термін, коли дзвоник останній покличе, щоб знову ми нашим здобуткам межу підвели. Свято останнього дзвоника для випускників 2020-2021 навчального року оголошується відкритим! Запрошуємо до вітального слова виконуючи обов'язки директора школи Ларису Петрівну. Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, дозвольте мені від імені директора школи Ганни Олександрівни привітати вас з святом закінченням навчального року і святом останнього дзвоника. Для вас, випускники, цей дзвоник справді є останнім. Залишаються позаду шкільні роки. Найбільш безтурботна та щаслива пора життя, сповнена мрій та сміливих планів. Ви вирушаєте у самостійну доросле життя, самостійну дорогу життя. Бажаю, щоб цей шлях був для вас щасливим, сповненим гарними подіями і вашими здобуттями. Вірю, що ви реалізуєте власні здібності, таланти, побудуєте успішну власну долю. Будете гідними творцями свого життя і справжніми патріотами своєї країни. Бажаю вам впевненості у власних силах, невичерпного завзяття та здійснення всіх ваших мрій. Глибоко вдячна педагогам школи, а також батькам. Ви вклали у своїх вихованців і дітей і душу, і серце, і знання. Своєю любов'ю та невтомною працею допомагали пізнавати світ. Прищеплювали найвищі моральні цінності. Щастя всім, добра, міцного здоров'я та успіху! Слово надається заступнику директора школи з виховної роботи Зінаїді Васильівні. Дорогой наш последний школьний випуск, дорогі наші випускники, разрешите сердечно поздравить вас с окончанием школы. Ваш школьный кораблик причалил до последней станции, которая называется «Прощай, школа». Пройдут годы, и вы с трепетом и волнением будете вспоминать эти школьные годы. Они остаются в жизни каждого человека в памяти навсегда. Школа всегда будет рада видеть вас в стенах нашей школы. Не забывайте ее. За эти годы многие из вас сумели здесь подружиться. Кто-то встретил свою первую любовь. Кто-то стал значительно взрослее в своих пониманиях жизни. Впереди у вас взрослая жизнь. Вы будете ответственны за все действия, которые вы будете делать. И мы с уверенностью можем сказать, что у вас сформированы эти жизненные навыки, которые помогут вам в жизни быть успешными. Для кого-то школа была интересной, очень интересной. Кроме учебы, ребята участвовали в различных конкурсах, олимпиадах, побеждали, получали награды. И сегодня администрация школы вручит награды тем ребятам, которые на протяжении школьной жизни были активными не только в классе, но и в школьной жизни. Почетной грамотой нагороджується Рильчук Полина за активное участие в жизни школы и класса. Сидоренко Анастасия. Фарафонова Катерина.
Гришина Элина. Дедик Полина. Калушин Игорь. Решали все ваши проблемы и улучшали вашу школьную жизнь. Администрация школы выражает благодарность Калушиной Татьяне Николаевне за помощь в организации жизнедеятельности классного коллектива. Благодарность вручается Мачук Юлии Владимировне. Жуковой Лилии Владимировне. Успехов вам и всего самого-самого хорошего в вашей взрослой жизни.